Честь, мої друзі, до Тарви до нас пасти полярські з Франції, пасти від знаної фірми Мерард. Лінія продуктів тих паст з складищем щедню різних паст. Кожна паста є означена власним кольором. І градації тих паст вагаються від найгрубшої 6,5 мікрона до найдрібнішої 0,1 мікрон, чили 0,1 мікрона. Пасти дуже доброї якості, і зараз от дзісяй можна купити на нашій стороні інтернетово не тільки дорогі пасти діамантові, а можна купити те недорогі пасти традиційні з клянку гліну. Вага кожної пасти виносить 110 грам. Лінк на те пасти я зоставлю в описі під тим фільмиком. На дзісяй то тилі. Па і до відзення.